Позачергові вибори до Верховної Ради України призначено на 21 липня 2019 року. Про це йдеться в указі президента Зеленського. Його він підписав після зустрічі з керівництвом Верховної Ради та парламентських фракцій. Сьогодні о 12:00 відбудеться позачергове засідання Верховної Ради, щоб внести зміни до виборчого законодавства. За попередньою інформацією, голосуватимуть за зниження прохідного бар'єру до 3% і скасування мажоритарки. Всі партії, всі фракції парламенту задекларували бажання йти на вибори. Ми вважаємо, що це буде дуже важливий крок для оновлення парламенту і для заведення в парламент нових прогресивних молодих облич, які мають бажання і можливість працювати на Україну, на її майбутнє.